На годинниках 9 підсумовуємо головні новини цього ранку. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Майже 20 разів бойовики атакували українські позиції на Донбасі. Попередньої доби ворог вів прицільний вогонь на усіх напрямках. У районі Світлодарської дуги тричі застосовував великокаліберні міномети, а біля станиці Луганської противник вкотре влаштував провокації, щоб зірвати розведення сил. Неспокійно було вночі біля Авдіївки та Мар'їнки, а вранці російські окупанти обстріляли околиці Пісків та Водяного. Втрат серед українських захисників немає. До фронтової Мар'їнки потроху повертаються її жителі. Попри те, що бойові дії тривають, місто активно відбудовують за рахунок міжнародної допомоги. Геннадій Вівденко бачив, що встигли зробити. Отак зараз виглядає кабінет директора торговельного центру у фронтовому місті Мар'їнка. До окупантів тут зовсім близько. Ось там шахта Трудівська. Вона знаходиться під контролем бойовиків. Кабінет будуть ремонтувати в останню чергу. Спочатку відновлять торговельні майданчики на перших двох поверхах. Директор показує знімок ракети «Град», яка влучила у приміщення. «Град». «Скільки?» «Один не розірвавшийся і один не розірвавшийся осколки. Може, і не один, тому що були тільки осколки». «Це був швейний цех». На 10-му влучанні вже перестали їх рахувати. Щороку окупанти засипали багатостраждальний будинок мінами, снарядами та ракетами. «Повреждення багато, у нас ось ці всі простіночки, ви ж бачите, все перекладається». Вже зараз будинок виглядає пристойно. Тут буде 17 підприємств – гастроном, перукарня, дитячі товари тощо. «Делали перепланіровку, більше світла стало». Ремонт не закінчено, але Раїса вже на роботі. Попит є. До звичайної клієнтури додаються ще й військові. «Воєнні часто переділюють форму. Їм звичайно, їм хочеться все одно красиво в бойових діях. Вони люблять, щоб красиво укорачують». Так реалізується пілотний проект Міжнародного комітету «Червоний хрест». Згідно з ним, людям допомагатимуть відновити житло та знайти роботу, щоб вони мали змогу себе утримувати. «Ми допомагаємо людям відновити свій до, скажем так, доконфліктний істочник доходу. Тобто, даби не предоставляти людям рибу, ми хочемо предоставити їм удочки». Проект будинку побуту обійшовся Червоному Хресту 700 тисяч гривень. Це допомога підприємцям та ремонт приміщення. «Благодаря Красному Хресту, що виділили матеріал, ми немножко додали свого і повністю встановили кришу». На сусідніх вулицях міжнародні волонтери ремонтують пробиті дахи та вибиті шибки. До ворога тут десятки метрів. «Тут ніхто ніколи не працював до нас в течение всіх цих років, тому що навіть зараз це опасно тут. Вечером бувають обстріли, іноді днем. Половина криші не було, перекрили. Ну, йдемо вікна». Співробітники Червоного Хреста побоюються, що черговий обстріл окупантів їхні зусилля може зробити марними. Однак продовжують свою роботу. До Мар'їнки почали повертатися вимушені переселенці. Вже зараз мешканців в місті до 7 тисяч. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Україна розпочала серійне виробництво боєприпасів за стандартами НАТО. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав Петро Порошенко. Глава держави повідомив, що концерн «Укроборонпром» уже випускає снаряди до автоматичного гранатомета, а інженери працюють над тим, щоб модернізувати технологічний процес та збільшити обсяги виробництва. Гучний скандал у ОБСЄ. Спеціальна моніторингова місія на сході України перевірить інформацію про витік внутрішніх даних, які нібито потрапили до рук російських спецслужб. Про розсекречення матеріалів днями повідомили журналісти німецького телеканалу ARD. Подробиці шпигунського інциденту в Тетяни Логунової. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ на Донбасі у центрі скандалу. Документи спостерігачів для внутрішнього користування могли потрапити в руки російських спецслужб. І передав їх ФСБ нібито один із співробітників місії. Про це йдеться в розслідуванні журналістів німецького телеканалу ARD. Автори програми «Факт» повідомляють. З ними зв'язався інформатор і передав копії документів, які раніше потрапили до рук агентів ФСБ. На отриманій флешці журналісти знайшли
знайшли внутрішні звіти місії, листування її керівників, плани об'єктів ОБСЄ і докладну інформацію про розташування камер спостереження. Були серед матеріалів і міні-досьє на окремих співробітників місії, починаючи з даних про групу крові до індивідуальних психологічних портретів. Наприклад, хто з спостерігачів любить міцно закласти за комір, хто мріє заробити багато грошей, ну а хто буквально втрачає голову від гарних жінок. Фактом можливого шпигунства не здивований головний дипломат України. Павло Клімкін вважає, подібні інциденти – це спроба скомпрометувати місію ОБСЄ. Я коли розповідаю нашим європейським друзям про роботу місії ОБСЄ, вони кажуть, а чому іноді патрулі місії затримуються? Я кажу, давайте подивимось статистику. Наші хлопці затримують тільки патрулі, коли там є росіяни. Оскільки вони приїжджають, і за 15-20 хвилин обстріл. Ми точно впевнені, що всі росіяни в складі місії працюють на спецслужби. Я тільки єдине, що не знаю, на одну спецслужбу чи на всі разом. Є, звичайно, і інше. Але, і це має бути сказано, сама місія дуже важлива. І ті люди, які там працюють, вони дуже віддані. Відреагували і представники місії, висловили занепокоєння і пообіцяли провести власне розслідування та перевірити інформацію. Тетяна Логунов, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Посли держав-членів Євросоюзу схвалили рішення щодо запровадження індивідуальних санкцій проти 6 осіб, які причетні до незаконного будівництва Керченського мосту. Про це повідомив президент України. Він наголосив, такі дії свідчать про невідворотність покарання для всіх, хто брав участь в окупації українського Криму. Петро Порошенко також подякував за солідарність і підтримку України в протидії агресору. Україна, Чорногорія, Албанія, Норвегія і Грузія приєдналися до рішення Ради Євросоюзу продовжити термін дії санкцій через анексію Криму до 23 червня наступного року. Про це йдеться у заяві представника ЄС із питань зовнішньої політики та політики безпеки Федеріки Могеріні. Обмеження передбачають заборону європейським компаніям інвестувати в анексований Крим та імпортувати товари з півострова. На Запоріжжі триває навчання резервістів Нацгвардії. Це перший вишкіл бійців на території області. Досі вони тренували бойові навички далеко за межами регіону. Тепер мають свій відновлений полігон. Ми адаптуємось під натовську програму. І в нас це, в принципі, все виходить. Уже тиждень близько 100 резервістів Нацгвардії відпрацьовують нову програму підготовки. За лічені секунди накладають джгут пораненим та розгортаються у бойові розрахунки під час наступу. Тяжело в учениях, легко в бою. Поэтому 95% уже прошли антитеррористическую операцию. Они все уже, как сказать, боевые солдаты, поэтому знают, чем они здесь занимаются. Саме нацгвардійцям доведеться колись звільнювати захоплені території, але поки такої практики можливих вуличних боїв бійці не мають. А саме головне – це відсутність достатньої матеріальної бази. Бо населений пункт – це населений пункт. А ви бачите, ось на цьому полігоні, тут немає будинків, вулиць і так далі, і так далі. То, до чого можна призвичаєтесь при навчаннях з цих питань. Хоча зміни тут, кажуть, разючі. За кілька років полігон практично здобув нове життя за натівськими стандартами. Стрільба виконується одиночними. Кількість боєприпасів – 6 штук. Ціль вражена, три мішені по два пострілу. Оцінка відмінна. На сотню чоловіків є і одна жінка – санінструктор. У броніку та з автоматом в руках, каже, тепер знає, чого варта військова служба. Я тепер розумію, що чоловіча робота – в даному випадку військовослужбовця, це дуже відповідально. Тобто, насправді, вони там вкалують. Цього року це перші збори резервістів на території області. До цього виїжджали навчатися на Широкий Лан, на Золочів, на Дісну, вивозили людей за межі Запорізької області, що не дуже зручно було людям. Ще кілька днів бойової і тактичної підготовки, і всі резервісти роз'їдуться по домівках. Але за першої ж потреби зберуться знову. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запорізька область.
Лабораторію із виготовлення амфетаміну викрили столичні поліцейські. Її у себе вдома влаштував 29-річний киянин. Під час обшуку правоохоронці знайшли канабіс, порошок, схожий на амфетамін, а також приладдя для виготовлення наркотиків. Вилучені направили на експертизу, а чоловіка затримали. І групу наркодилерів схопили на Закарпатті. Тривалий час вони виготовляли та продавали наркотики і психотропні речовини в особливо великих розмірах. Під час затримання один із них намагався втекти на автомобілі. І щоб перешкодити йому, поліцейські застосували вогнепальну зброю. Постраждалих немає. У ділки вилучили партію наркотиків, пістолети та ножі. Про масове вбивство собак заявляють миколаївські зоозахисники. У місцевому центрі захисту тварин приспали одразу 70 псів. Там запевняють, евтаназія була плановою і законною. В ситуації розбиралися мої колеги. Когось із цих собак відловили фахівці, інших принесли містяни. Зараз вони тут на перетримці, а ці вольєри ось вже кілька днів порожні. Зоозахисники запевняють, на підприємстві, яке мало б опікуватися тваринами, їх просто вбили. І звинувачують в усьому нового директора. Керівник КП підтвердив, дійсно, 70 собак усипили. Минулого тижня рішення ухвалила відповідна комісія. Евтаназії підлягали лише агресивні та хворі пси, що прожили тут більше року. Я на себе дійсно почувствовала агресію, тому що бывают собаки, которым приходится стоять по полчаса, по часу, чтобы ее утихомирить. Они кидаются. Если бывает агрессивная собака, ты можешь взять сапку и сапкой убрать у нее хоть как-нибудь вольер. То есть собаки, которые кидаются на сапку и наносят тем самым себе повреждения. Зоозахисники, словам директора, не вірять. Вони обурені, що всю процедуру провели без зайвих свідків. Животное до эвтаназии не должно испытывать чувство тревоги, чувство страха. Вот вы можете представить, как за один выходной день можна вот таким вот образом дотриматися вот такої процедури, провести, значить, спочатку один укол, потім зробити капельне вливання, і це кілька десятків собак. За приблизними оцінками фахівців, сьогодні в півмільйонному Миколаєві до 15 тисяч безпритульних собак, але є інші цифри. Щодня в центрі реєструють факти агресії чи нападів тварин. Так лише кілька тижнів тому постраждав 7-річний хлопчик. Основною ціллю КП, я бачу, це регулювання численності животних в місті. Я бачу свою задачу, це захиста людей, живущих в місті, від стай і від агресивних бродячих собак. Проте, як саме має відбуватися цей захист, директор притулку не уточнив. А тим часом зоозахисники написали заяву в поліцію на директора підприємства. Депутати міськрад відсторонили його від роботи на час перевірки факту жорстокого поводження з тваринами. Анастасія Старовойт, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаїв. 170 квартир однієї з багатоповерхівок у Черкасах залишилися без електрики. Мешканці нарікають, усе через конфлікт ОСББ і приватної компанії-постачальника. У компанії своєю чергою запідозрили ОСББ у крадіжці електроенергії, тому й вирішили повністю знеструмити житловий будинок. Та люди стверджують, рахунки за світло сплачують справно. Ну, от ягодки у нас. От у нас... Олена із сумом показує, на що перетворилися заморожені фрукти та ягоди через відімкнення світла. В їхньому будинку струм зник майже на цілий день. З маленьким дитином на вулицю вийти невозможно. Коляску спустити, відповідно, дитина. Ми платимо ежемесячно, при цьому платимо регулярно, завжди вовремя, і ніколи задержок не було. Без електрики опинилися майже 170 квартир і кілька десятків офісів. Робота цієї IT-компанії була практично паралізована. Аби хоч якось працювати, хлопці орендували генератор. На поготові в IT-шників ще й кілька каністр з паливом. Екстреним образом електрик все нам діло. Ну так, затрати просто одного дня на підключення генератора к общему снабженню офісу, по-моєму, 3,5 тисячі гривень. Просто за один день. Про відключення струму місцевих жителів ще з неділі попередила приватна компанія, яка є власником електропідстанції. В оголошеннях приватники пояснили, що будуть проводити ремонтні роботи. А поруч розмістили інформаційний листок з підозрою ОСББ у крадіжці електроенергії на суму в понад 200 тисяч гривень. Голова об'єднання співвласників впевнена, відімкнення сталося саме через це. Але ще з 2010 року мешканці уклали угоду безпосередньо з обленерго.
Я вважаю, що це шантаж, самоуправство і злочин. Це злочин проти людей. Для того, щоб сказати, що вкрали, то треба якісь підстави, щоб були, щоб це було вкрадено. Ця підстанція належить приватній житловій конторі і живить щонайменше 5 будинків. Один з трансформаторів безпосередньо подає струм на ОСББ. Показники лічильників тутешнього та будинкового суттєво відрізняються, а значить енергію хтось краде. У нас кожен місяць мінімум від 5 до 10 тисяч кіловат виходить розходження між нашими і тими, якими вони відчитуються в РЕС. Директор запевняє, ця проблема не вирішується вже 7 років, і компанія гасить нестачу електроенергії в міській РЕМ зі своєї кишені. Тому почали ремонтні роботи, щоб знайти крадія. А поки його не виявлять, заручниками без світла залишаються майже 200 сімей. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». У Празі на будівництві постраждали троє українців-заробітчан. Під час ремонтних робіт у колишній школі стався обвал. Під руїнами опинилися люди. Двоє українців досі перебувають у лікарні. Один травмований у важкому стані в штучній комі. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Причину обвалу з'ясовує поліція Чеської Республіки. Біля узбережжя Кіпру затонув човен із мігрантами. На той час на облавку перебувало близько 160 людей. 19 загинули, 30 вважають зниклими безвісти. Решту врятували і доправили в Туреччину. Берегова охорона припускає, на судні, ймовірно, були біженці із Сирії, які намагалися дістатися європейського узбережжя. Дві атаки акул за один день зафіксували на пляжах Нью-Йорка. Від укусів постраждали 12-річна дівчинка та 13-річний хлопець. Їх доправили до лікарні. У рані одного із травмованих залишився зуб тварини. Зараз фахівці вивчають його і намагаються визначити, яка саме акула напала на людей. Усі прилеглі пляжі тимчасово закрили для відвідувачів. Більше не потрібно ходити до магазину і самому купувати продукти. Китайські винахідники розробили спеціального робота, який здатен самотужки їздити до супермаркетів і привозити їжу просто під будинок. Хто вже встиг скористатися таким помічником, дивіться далі. Китайське місто Пекін. Саме тут у тестовому режимі розпочинає перший робочий день робот, основне завдання якого – доставляти продукти із супермаркету прямо додому замовникові. 30-кілограмова жовто-чорна коробка розміром з пральну машину прямує з крамниці до точки призначення зі швидкістю 12 кілометрів на годину. Один із засновників «Диво-машини» запевняє, такий робот стане у нагоді багатьом людям, які з певних причин не можуть самі дістатися магазину. Ви просто вказуєте адресу, і він сам доставить вам певну кількість необхідних товарів. Дорогу знайде за допомогою лазерних радарів, які визначають для робота траєкторію руху. Маленький жовтий кін, як його вже встигли прозвати, працює автоматично завдяки камерам та навігаторам. Працівники супермаркету просто кладуть замовлення всередину, а робот доставляє його за адресою. Поки що максимальна дистанція, яку він може проїхати, близько 5 кілометрів, а вага продуктів не перевищує 8 кілограмів. Фахівці переконані, такі роботи-кур'єри у майбутньому допоможуть заповнити дефіцит робочої сили. Я вважаю, доставляти безліч посилок – дуже виснажлива праця для однієї людини. Цей робот допомагає зменшити робоче навантаження і пришвидшує сам процес доставки. І, звісно ж, усе все без використання людських рук. Розробники кажуть, тестувати свій механізм планують упродовж кількох місяців. Потім впровадять таку технологію спершу в столиці, а далі в інших мегаполісах країни. А також збільшать відстань доставки. Обіцяють, вже наприкінці цього року мільйони людей зможуть отримувати придбані продукти, не виходячи з дому. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». На цьому у мене все. У півдні в цій студії працюватиме Ольга Бондарчук. А я прощаюся з вами до завтра. Гарного вам дня.